Слава Богу. Добрі побажання нам. Завершується день. Для багатьох це неділя. По відчуттям, але насправді це субота. І ми ще будемо слухати Слово Господнє. Короткий підсумок, що я почув. Можливо, ви почули щось більше або щось менше. Почув про мир, брат Ваня проповідував, і в народженні Ісуса Христа ми можемо бачити, Він князь миру, Він приніс цей мир. Ми чули уроки від народження Івана Хрестителя, і як це може вплинути на нас, коли ми навчимося від нього. Ну і брат Павло говорив нам про страх, чи краще казати навпаки, про відсутність страху, про те, що Бог приніс нам відвагу, можна так сказати, через Ісуса Христа, маємо відвагу приступати перед Богом. І коли Він говорив про ангела, якого можемо, чи не можемо побачити, я згадав звернення апостола Івана до ангелів церков, він там мав на увазі швидше за все, пресвітерів церкви, так що ангела нашої церкви можете побачити, крил немає, але підійти, привітати його після зібрання можемо без всякого страху, я так думаю. І вірші, на які я звернув увагу, брат Павло прочитав їх, і ми на них зупинимося в закінченні цього зібрання, 4 розділ листа до Галатів, він просто прочитав ці вірші, але він сказав, що йому вони чи не найбільше подобаються, але нічого про них не сказав. Мені хотілося б, щоб ми більше звернули увагу на ці чудові вірші, на ці чудові слова. 4 розділ, 4 і 5 вірші листа до Галатів. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. В першу чергу хочеться звернути нашу увагу на те, що апостоли, євангелисти більше писали про народження Христа. Апостоли в листах своїх практично не приділяли уваги цьому. А навіть коли згадували опосередковано якось про народження Ісуса Христа, то показували це у комплексі, у всьому житті Ісуса Христа. Тому що для церкви Ісуса Христа немає якихось окремих відірваних подій. І ми будемо з вами правильно робити, коли будемо так розуміти. І сьогодні ті, хто були уважні, ви могли почути з уст наших братів, вони саме так і казали. Вони показували нам, що народження Ісуса Христа має вплив і не тільки саме по собі, але все його життя. І те, для чого він народився. На жаль, сучасний світ відірвав народження Ісуса Христа від його життя, його місії, його цілі, того, ради чого він народився. Для людей в їхній свідомості залишилося немовля на руках Марії, таким вони його закарбували, таким вони його залишили в своїх іконах, в своїх статуях, в своїй уяві. Таким він лишається для людей. Приходить день Різдва, люди піднімають цю уяву про Христа, потім поступово забувають навіть про такого Христа, і так живуть хвилями від Різдва до Різдва, і в їхній уяві він лишається народженим. Але апостол Павло, дивіться, він пише про прихід Ісуса Христа в світ. Ще Павло, можна сказати, в якійсь мірі говорив про народження Ісуса Христа в першому листі до Тимофія 3,16. Там говориться про таємницю побожності чи благочестя. Бог з'явився в тілі. І ми розуміємо, що народження Ісуса Христа – це більше, ніж побачити немовляту на руках Марії в яслах, намалювати цю картину, ідилію, тиху ніч, спокійну ніч пастухів і на цьому зупинитися. Бог з'явився у тілі. Настало виповнення часу. Це теж дуже цікаво.
Виповнення часу, хто не розуміє, про що йде мова, подивіться перші три вірші цього розділу. Апостол Павло пише про повноліття. Він наводить приклад дітей, які виростали в багатих сім'ях, яких виховували раби, і які мали такі права, як раби. До повноліття або до часу, призначеного батьком. І далі Павло переводить думку і показує, що цей час повноліття настав. Бог визначив для землі, для людства. Нам це важко уявити, але Бог дивиться на людство і визначає певні часи. Так проповідував свого часу апостол Павло. Бог для народів визначив часи і межі їхнього існування, там, де вони проживають. І ще раніше Бог казав патріарху, що ще міра беззаконня амореїв не наповнилася. Є в Бога міри для різних речей. І є міра для часу. Прийшов час повноліття. І цей час ознаменувався приходом Ісуса Христа. Він не просто розділив історію на до нашої ери і нашу еру. Він розділив історію на час дитинства і час повноліття. І в уяві, на жаль, навіть в наш час, коли президенти вітають, коли християнство уявляється пануючою релігією в нашій країні, але насправді в уяві дуже багатьох людей щире слідування за Ісусом Христом, не обрядове. Обрядове нормально. Обрядове вас приймуть, вас будуть вітати. Але щире слідування за Ісусом Христом сприймається як якісь поводження людини недоброго розуму. Я так м'яко скажу. Якщо ви наважуєтеся рішуче сповідувати ім'я Ісуса Христа в своєму оточенні, то ви одразу побачите реакцію на вашу поведінку. І для багатьох, навіть якщо вони не скажуть це вголос, ви будете виглядати як ненормальна людина. Але дивлячись в Новий Заповіт, ми бачимо, що це якраз є поводження повнолітньої людини, коли вона навертається до Ісуса Христа. Це неповнолітні діти ще ходять під законом, і далі, як Павло це називає, стихії світу. Як це прикро. Дорослі люди, настільки відвик, що я в церкві, щоб зрозуміти, які роки, відвик від різних забобонів, що, наприклад, вітатися через поріг для мене навіть на думку не спадає, чи щось давати людям. І я дивлюся просто, як вони починають скакати через цей поріг. Дорослі люди, двічі старші від мене, скачуть, чи мене витягують, чи самі перескакують. Думаю, наскільки люди зв'язані. Тут Павло пише наступним віршем, в наступних віршах. Люди зв'язані цими початками, як він їх називає, стихії світу, третій вірш, були поневолені стихіями світу. От вони поневолені своїми забобонами, своїми якимись звичаями, вони поневолені законом, який собі самі встановлюють. І це є ознака неповнолітнього, це є ознака дитини. Дитини, яка не знає світу, світ для неї здається великим і незрозумілим, і вона тримається якихось простих правил, щоб якось виживати в цьому незрозумілому світі. Але коли ми з вами стаємо повнолітніми, ми приймаємо Ісуса Христа, який відкриває наш розум. Це не тільки стосується загального часу історії людства. Павло одразу ж переносить це на нас, на наше життя. Це є стан здорового розуму людини – вірувати в Ісуса Христа, який народився, як каже Павло, від жони, та став під законом. І це теж дуже цікаво. Апостол Павло
можливо, не зупиняючись на цьому, але насправді він пояснює, чому Ісус Христос народився від жони, від жінки, від Діви Марії, народився так, як народжуються діти. Чому він це зробив? Він став під законом. Навіщо він став під законом? Наступний п'ятий вірш каже, щоб викупити підзаконних. А для чого викупити підзаконних? Щоби усиновлення ми прийняли. І поєднуючи початок і кінець цієї думки, Ісус Христос народився, щоби ми прийняли усиновлення. Але для цього треба було пройти шлях. Треба було стати під законом. І не інакше він міг стати під законом, як народитися в цей світ. Так, як народжуються люди. Тому що закони мають сферу впливу. Немає законів загальних, абсолютних, принаймні серед людей. Можливо, у Всесвіті ми можемо сказати, якісь закони існують, які діють на планеті Земля, на інших планетах, небесної механіки закони. Але на цій землі закони, які приймають люди, мають сферу впливу. І правила дорожнього руху – це закон, але вони мають обмеження. Вони діють на учасників дорожнього руху. І якщо ви з цими правилами прийдете у яслі, у дитячий садок і почнете там регулювати рух дітей, згідно цих правил ви потерпите фіаско. Тому що вони там не діють. Ці маленькі діти не є у дитячому садку, у приміщенні свого садка, учасниками дорожнього руху. Якщо ви з Конституції України прийдете у Велику Британію і почнете вимагати, щоб з усіх банкнот постирали обличчя королеви, тому що в нашій Конституції ні про яких королев не написано, а написано про президента, то вас найкраще за все просто депортують. Тому що ви із своїм уставом прийшли у чужий монастир. Ви із своїм законом прийшли у іншу державу. На них, на тих британців не розповсюджується Конституція України. На їхній території, на їхньому острові. І закон, який Бог дав, розповсюджувався на людей. Це не був закон для ангелів. Це не був закон для тварин. Бог не вимагав від зайців, щоб вони розбирались між собою, хто з них чистий, хто не чистий. Бог не ставив такі заповіді перед коровами чи перед орлами. Бог давав закони людям. Люди мали жити згідно цих законів. Люди мали пристосовувати своє життя і відповідати по цим законам. І щоб викупити підзаконних, треба було народитися від жени. Треба було стати під законом, підкорити себе цьому закону. І для цього Ісус Христос прийшов в цей світ. Так само, як приходимо всі ми. Так, як приходять наші діти. І так, як прийдуть нащадки наші. Бог прийшов в цей світ, щоби принести нам усиновлення. Це слово ми сьогодні чули вже не один раз, але хочеться закінчити, можливо, сьогоднішнє зібрання, підсумовуючи все, що ми чули. Син даний нам. Пророцтво говорило нам про це. Ісаїя, 9 розділ. Син даний нам. Але, як каже Павло у 4 вірші, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Бог послав свого Сина для того, щоби нам отримати усиновлення. Щоби нам із вами, звільнившись від неволі, від рабства стихіям світу, звільнившись від рабства закону, звільнившись від всякого роду рабства, отримати волю дітей Божих. І як брат Павло читав із листа до римлян, там сказано, що діти вже не мають страху. Діти без страху кличуть «Ава, Отче», кличуть до свого батька. І все це, ця чудова новина, справжнє Євангелія, добра новина людині, почалася від народження Ісуса Христа, того,
хто народився від жони. Ця вістка говорить нам не тільки про те, що колись відбулась дивовижна подія. Ця вістка говорить нам сьогодні. В цей, прямо в цей вечір, хтось із присутніх може стати дитиною Божою, може народитися від Бога. Ця звістка нагадує нам. Ми кажемо, любимо таке словосполучення або фразу цю, вона полюбилася. Це правильна фраза про Христа, який народжується в наших серцях. Але також правильно буде говорити про нас, які народжуються від Христа, від немовля, яке прийшло в світ, підкорилося закону, виросло, змужніло, який став учителем правди, а пізніше агнцем Божим, прийнявши жертву, прийнявши гріхи світу і ставши жертвою за гріхи. Тепер він дає нове життя. Тепер він відроджує наші душі. Тепер він може зробити нас немовлятами у Христі Ісусі. Зробити нас пізніше дорослішими. І так, як брат Микола казав, зростати, як Іван Хреститель зростав в пустелях, зростати від Духа Божого. Все це в народженні Ісуса Христа мало свій початок. І нехай Бог благословить нас, тих, які вже народилися від Нього. І, можливо, тих, які сьогодні прийшли послухати, але в них виникло бажання. А чому би не спробувати? Так просто прийти в цей вечір і сказати Богові: прости мої гріхи. Я хочу народитися від Тебе. Я хочу стати Твоєю дитиною. Я хочу прийняти Духа усиновлення, щоб тепер не жити більше в страху. Щоб тепер жити в радості, яку проголошується цей, яка проголошується в цей день. Якщо серед нас є людина чи люди, які хотіли би покаятися, ви можете дати про себе знати –